На жаль, не всі ветерани мали змогу прийти на святковий концерт. До таких мешканців Слов'янська цього дня завітали гості. Олександру Яковичу Вареченку майже 90. Він один з найшанованіших членів громади Слов'янська. Порядочний чоловік, добрий, відзивчивий, внимательний. А більше других слов не треба. Олександр Вареченко не просто учасник Великої вітчизняної війни та війни з Японією. Він брав участь у визволенні Донбасу та параді перемоги. Відрізає німцям путі відступлення, наносили удар по железнодорожним станціям Дебальцево, Нікітівка і Слов'янськ. В Слов'янськ, коли був нальот, мене не пустив начальник. Говорить, там твоя родня, ти ще, тебе, не дай Бог, уб'ють. Посміялись так. І так і не пустив. Полетів другий екіпаж. От це воспоминання залишились такі. У роки військової служби Олександр Вареченко першим у своїй частині освоїв новий літак Ту-2, а на Ту-4 першим зробив посадку всліпу. І у трудовій діяльності спочатку на Слов'янському заводі АІС, потім на Цнілі був у числі найкращих. Та роки беруть своє, тому дуже важливо зберегти пам'ять про подвиг радянських солдатів. Нам найважливіше сьогодні зберегти ту пам'ять, яку ви можете передати. Потому что сегодня мы изучаем историю, к сожалению, очень краткую историю Великой Отечественной войны. В школах про нее пишут мало, а за границей, которая нам всегда подсказывает, там у них вообще не изучают это. То есть вот когда с западными странами общаешься, с иностранцами, они говорят о том, что там американцы выиграли войну, еще кто-то выиграл войну. Я им говорю, ребята, не так все было. Вот я и объясняю. Вот, но очень важно, чтобы вы, как очевидец, все это дело доносили до нас и рассказывали о тех тяжелых днях, о тех тяжелых событиях, вот, о том героизме, который был.